Близько 20 дітей віком від 5 до 10 років прийшли на виставу «Майстри чудес» за п'єсою Марини Смілянець 22 грудня до Закарпатського обласного українського академічного музично-драматичного театру. Благодійний показ організували для дітей воїнів АТО. Андрій повернувся зі сходу в 2018 році. На виставу прийшов з донькою Уляною. Так, вірю в дива і очікую від вистави в радості, по-перше. От. Ну, в більшості для дитини, от, тому що це свято для них, перше. Вони очікують дива, от, і тому зараз такі от очікування. У виставі зіграють четверо акторів. Вони готувалися близько 3 місяців. Герої вистави – мишка Мері, мишка Олівер, собака Джекі та кіт Том. Ксенія Стадниченко навчається на 3-му курсі Ужгородського інституту культури та мистецтв. Вона грає одну з головних ролей – мишку Мері. Я буду мишка Мері, мишка, яка хоче праздників, свят, яка хоче чарівних подарунків і яка хоче, щоб її чоловік все ж таки повірив у дива. І такий дуже світлий образ для діток – це як Снігуронька у образі мишки. Захід відвідали близько 20 дітей. Перед ними розгорнулась захоплива історія про мишку Мері, яка мріє про справжнє диво, і її чоловіка Олівера – затятого реаліста. Вона повчає дітей вірити все ж таки у дива, не дивлячись на ці холода, морози, якісь складнощі, те, що треба працювати, вчитися дуже важко. Ну, і треба вірити у дива, у свята, треба робити ці свята не тільки для себе, а й для всіх навколо. Тобто і друзям своїм дарувати подарунки, і їм це буде приємно, і всім навколо робити свято. Оксана Шваб також навчається на 3-му курсі Ужгородського інституту культури і мистецтв і грає мишку Олівера. Це її перша головна роль. Ну, він більш такий працює на сім'ю, він хоче зробити от такий, щоб побут був дуже хороший там, щоб була їжа в них, щоб було все дуже добре. А диво для нього це щось далеке від нього, тому він не хоче цього. Вистава «Майстри чудес» навчає діток вірити в дива. Як повірить в кінці мишка Олівер, який зробить справжній сюрприз.